Свято чи ні, а вибір потрібно робити. Вже 17 січня відбудуться повторні вибори на пост міського голови Бориспільської ОТГ. Кандидат на пост мера Бориспіля Володимир Кондратенко запевняє, зробити волевиявлення на виборах повинен кожен мешканець міста, бо від цього вибору залежить майбутнє цілої громади. Свої наміри Володимир Кондратенко чітко окреслив у агітаційній програмі, з якою, власне, і вийшов до людей на вулиці. Для об'єктивної оцінки кожного з кандидатів виборець повинен розуміти його плани, аби не помилитись. Мешканці Борисполя не оминули увагою таку акцію, бо знають, вибори – це важливо. 17 січня будуть вибори, я всіх запрошую приймати участь, не ігнорувати.